Котигорошко, Білосніжка та пінгвіни з Мадагаскару. Ці та інші мультяшні герої зібралися в одному з будинків Кропивницького. Їх намалювала жителька помешкання Світлана Діброва. Після встановлення діагнозу онкології жінка вирішила реалізувати те, що завжди відкладала на потім. Брала поодинокі приватні уроки, познаходила дуже гарних художників-викладачів, які в інтернеті, підписувалась на них, виконувала роботи. Ну, але, на жаль, на це хобі дуже мало часу, тому що це хобі, на яке треба витрачати майже кожен день, якщо хочеш досягти якихось певних вершин. Розмальовувати під'їзд Світлана почала під час пандемії коронавірусу, коли мала багато вільного часу. Її ініціативу одразу ж підтримали сусіди, які також фінансово долучились до цього мистецького проєкту. Поштовх був такий, що виконувала певні завдання роботи вдома, а потім звернулася до такої тематики, як монументальний розпис. Я вийшла малювати відразу на свою площадку біля квартири. Потім сусіди побачили, почали просити. Малеча з нашого під'їзду замовляли вже якісь конкретні свої малюнки, своїх казкових героїв, мультяшних героїв. Ну і таким чином я просто рухалась вже з верхнього поверху на нижній. Акцент на українському Світлана зробила вже після початку повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення деякі малюнки в під'їзді зовсім помінялися за тематикою. Я планувала одне, але потім вирішила зробити Котигорошка. Тобто діти на цьому виховуються, що в нас теж є свої герої. Зробила я, думаю, що з гумором наших бойових камах, яких бояться в всьому світі, особливо Русня. І звернула увагу на те, що коли я малювала деякі квіти фоном, то навіть поза мою свідомість йшов жовто-блакитний колір. Сама Світлана працює директоркою одного з кропивницьких дитсадків, а творчістю займається виключно у вільні від роботи та домашніх справ години. Після опублікування у соцмережах про завершення художньої роботи у під'їзді на жінку линула хвиля замовлень. Втім, братися за роботу планує лише після виходу на пенсію. Закликаю просто всіх, кому вже за 55. Будь ласка, робіть все те, що хотіли реалізовувати. Це можливо. Життя надзвичайно швидкоплинне.